Жителька селища Малокотеринівка Запорізького району Тетяна Терехова розповідає, набирають воду в пляшки, аби поливати город. Технічної води в селищі, за словами жінки, немає. Відтепер в неї проблеми із питною водою. Ми живемо дуже високо, у нас сама вища точка, і до нас вода не доходить. Якщо в селі вже всі напилися води, тоді тільки в нас буде вода. А рятуємося ось ось басейн, оно, бочки, каністри, баклаги, і так спасаємося. За словами пані Тетяни, ситуація з водою погіршується у літній період. Вчора дощик пішов, в цей час водичка появилась. Буває таке, що цілий день немає, ночі появляється з 11 до 5 там, чи до пів п'ятого ранку. А в остальне все время води нема. Так що літом така в нас історія. Віталій Коник – виконувач обов'язків голови водокачки одного з кооперативів Кошугумської громади, до складу якої входить і Малокотеринівка. Каже, такої проблеми із викачуванням технічної води для поливу за останні 50 років не пам'ятає. То затопило було водокачку, бігав кожен день воду, відкачували оттуда, щоб мотор не погоріла. А в цьому году, от бачите, вийшло так, що в середині місяця. Вийшла така ситуація, що йшла вода. Немає води тепер. Ми збиралися наняти трактор, там, щоб приїхав, закопати ту трубу, поворожити труби. І тепер я не оце дощ пішов, трактор не зайде, бо там болото. І тепер не знаємо, що робити. Рівень води у водоймах громади почав стрімко падати після підриву окупантами греблі Каховської ГЕС, каже Віталій Коник. Бо місцева річка Кошугум – один із рукавів річки Конки, що впадала у Каховське водосховище. Вода була, що уходить на метр-два, була приходить ці два метри, отак воно качається. А що там тієї річки? Там тієї річки залишилося 20 метрів чи 30, і більше немає нічого. Оце ж так, як дощ пішов, вони всі раді тепер, а нема води. І поливною водою, чи той же питьовою водою поливати не буде кожен. Тому що, якщо будуть поливати питьовою водою, взагалі в поселку води не буде. Водопостачання у Кошугумську громаду здійснюють міський та обласний водоканали, розповів її голова Володимир Сосуновський. У селищі Кошугум також є резервуари, які постійно поповнюються для забезпечення безперебійної подачі питної води. Якщо у нас громада, яка протяженістю 18 кілометрів, це від міста Запоріжжя до кінця Малокотеринівки, розбір водяних мереж іде 135 кілометрів по трубам, які від центральної відходять, то ми розуміємо, що централізована подача води, якщо буде жара, то, звісно, буде падати тиск. І я думаю, що як мінімум 50-40% населення будуть стовкуватися ситуацією, що води не буде. Нині, каже Володимир Сосуновський, аби забезпечити мешканців технічною водою, вирішують питання подовження водозабірних труб. На сьогодні ми бачимо баланс вже якийсь, і ми вже почали всі роботи. От перший у нас такий пробний вже пішов, ми закупили труби, передали комунальному кооперативу, і зараз подивимося, як воно спрацює. Потім вже будемо далі, якщо не підніметься рівень води або ще щось, будемо все-таки туди спускати. Анна Червата, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.